всіх моїх підлеглих. Галина Патинська в галузі медицини працює давно. Її загальний стаж роботи складає понад 25 років. Тож професію свою вона любить, свято поважає і відзначати з колективом буде. А от медичні серіали Галина Патинська дивиться рідко. Проте, коли потрапляє на чергову серію, то порівнює їхню кіношну медицину з реальною. На жаль, мала дитина не завжди виходить дивитися медичні серіали, але інколи дивлюсь. І дійсно болію за медпрацівників, тому що я розумію, що не все так виходить, як завжди хочеться, але все-таки я порівнюю і болію душею за героїв в серіалах. Цьогоріч медпрацівників вітали традиційно – грамотами, подяками, квітами та грошовими винагородами. А аби відзначити особливість медичного фаху, розповідали про позитивні зміни міської медицини за останні роки і обіцяли збільшити видатки. У нас прекрасні фахівці, можливо, недосконале обладнання, воно не відповідає рівню кваліфікації медичних працівників, тому що вони йдуть вперед, постійно вдосконалюються. Тому міська влада зайняла вже декілька років позицію допомоги з міського бюджету міській лікарняній службі. І йде мова про те, що в 2013 році ми з міського бюджету виділяємо майже 5 мільйонів на обладнання, на ремонти, на підтримку нашої медицини міста. І хоча медицину, освіту та соціальний захист на 100% повинна забезпечувати держава, місто своїх героїв-лікарів та їхніх пацієнтів не забуває, наголосив міський голова.